Привіт і слава Україні! Отже, друзі, я радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. І саме головне, що якщо ви його дивитесь, значить, напевно, якісь мої думки озвучені тут, ну, чіпають, напевно, зачіпають чи торкають. Отже, друзі, дивіться, хотів би сьогодні поговорити про таку річ, яка називається «Цілі війни». І, відверто кажучи, для кожної країни в цій війні, ну, скажімо так, є якась своя основна ціль, так? Основна мета, якої ця країна хоче досягнути. З Україною, зрозуміло, це в контексті тому, що ми вже озвучили свої цілі війни, звільнити нас, нашу територію від окупанта, для того, щоб існувала держава Україна, і це прихисток для тих маленьких українців, які сьогодні творять велику історію. В принципі, це є нормальне явище. От, і це зрозуміле явище, і, в принципі, визначена ціль мотивує солдатів на передовій, скажімо так, в тому контексті, що вони знають, де кінець тої війни, де той момент, коли можна думати про повернення додому, де той момент, коли можна, скажімо так, достойно відпочити в цій державі, яку вони зберегли. Це зрозуміло, але це є ціль саме така, ну, я називаю це як така... Це проміжок, проміжна ціль. Чому? Тому що, в принципі, закінченням війни буде відсутність загрози з боку Російської Федерації. З боку тих обстрілів, і тих шахедів, і тих ракет, які сьогодні, до речі, по нам Російська Федерація запустила, ну, як я і говорив нещодавно, що їхня тактика не міняється. Шахедами виснажують нашу ПВО, розвідують її місце знаходження, там пропрацьовують якісь маршрути, після того запускають ракети. Ну і наше ППО, наскільки може, настільки справляється, до речі, треба віддати належне, що коефіцієнт роботи саме нашої української протиракетної, протиповітряної оборони, ну, скажімо так, в світовому масштабі відзначається як досить високий. І це добре, тому що це допомагає зберегти наші мирні міста, хоча іноді бувають і прильоти, тому що Російській Федерації, в принципі, вона не воює проти солдатів, ну, лише проти солдатів. Вона намагається знищити Україну, знищити населення. Отже, ціль російської війни полягає в тому, щоб вона тривала. Так, для Путіна і його кліки, чи той Путін колективний, чи той Путін живий, чи двойник, чи тройник, ми сьогодні теж допускаємо, що цар-то не настоящий, але росіянці свято вірять в ту от примару, і, в принципі, вони будуть воювати заради тої примари, заради того, щоб та примара існувала. Так, тому що вони настільки зазумбовані, що іншого життя без ПУ вони собі не уявляють. Я навіть, знаєте, затрудняюсь уявити, що вони будуть творити, коли їм оголосять те Лебедине озеро, про яке ми всі часто говоримо, тобто, що цар-то вже все. Ну, але тим не менше, сьогодні мене хвилюють не росіянці, сьогодні мене хвилює Україна, і я розумію, що будучи зараз перед цим, скажімо так, екраном, я можу якимось чином висловлювати свої думки. І мої думки полягають в тому, що ракетно-шахетні атаки будуть продовжуватись. Так, вони будуть продовжуватися навіть попри вихід нас на кордони 91-го року. Вони будуть продовжуватись аж до тих пір, поки не відбудеться дві речі. Одна з них, це теж є ціль нашої перемоги, скажімо так, це парасолька НАТО. Парасолька НАТО може нас убезпечити від якихось різких рухів з боку Росії. Але я думаю, що вона не убезпечить нас до кінця від тої кліки реваншистів, які прийдуть після Путіна, які будуть незадоволені кордонами 91-го року, ну і так далі. Тому в цьому контексті я вважаю, що нам треба працювати саме над зруйнуванням і знищенням головних цілей, які знаходяться на території Росії. Дуже багато військових експертів, військових генералів, в принципі, не лише наших, але й закордонних, вони говорять, що так, вони визнають законність цілей на території Російської Федерації, мається на увазі військові об'єкти, військові аеродроми, пускові там шахти, шмахти і так далі. Тобто всі, в принципі, з цим погодились. Єдине що, а чим? Так от це от, а чим, я думаю, буде стояти попередньо на 9-му Рамштайні, який відбудеться. Не так довго його чекати. 8-й закінчився, скажімо так,
мовчазною дискусією, котра за тиждень перетворилася в конкретні дії. Це танки «Леопард», танки «Абрамс», танки «Челленджер» і інша важка броня, яка нам надходить від західних партнерів. І, в принципі, це дає нам можливість сьогодні боронитися, не проломити фронт свій, втримати фронт і організувати якісь контрнаступальні дії. Чесно кажучи, це є такий хід війни, але не знищивши можливості росіянців запускати по нам ракети і шахеди, в принципі, це може тривати вічно, і життя в небезпеці в Україні може перестати бути таким. Мається на увазі, ну, зараз воно і так небезпечне, тому що йде війна, але я зараз говорю після того всього, як ми вийдемо на кордони і, можливо, навіть будуть якісь розведення росіянських військ десь там в глибинку Росії. Тим не менше, життя не буде в безпеці, допоки ми матимемо розуміння, що Росія має ракети і має чим по нам шмаляти. В той же час, вважаючи себе безнаказаною. Отже, наші заморожені ракетні програми «Борисфен», «Сапсан», там, «Верба» і так далі нам потрібно, ну, якнайшвидше відновлювати. Так, звичайно, є надія на західних партнерів. Ну, перша надія – це «Атакамс». І, до речі, я вітаю, скажімо так, заяви декількох сенаторів, які, в принципі, звернулися до президента Байдена щодо передачі Україні літаків F-16 і щодо передачі Україні ракет більшої дальності, а також «Атакамс», які працюють там на 300 кілометрів дальності, маючи досить високу точність. Але це не рятує нас від дальньої стратегічної авіації, котра десь там стоїть коло Мурманська, вилітає десь до Урала і запускає по нам, наближаючись до наших кордонів, ті ж самі ракети Х-101, ну, які там, них там того хлама є, в принципі, дуже багато. Мені не зрозумілі оцінки багатьох експертів, які починають іти на поводу в російському ІПСО, в контексті того, що рахують, скільки там в них залишилося ракет. Ще раз наголошую, росіянці виготовляють ракети. Так, вони можуть виготовляти там високоточні ракети в межах десь до 40 штук в місяць, так як говорять сьогоднішні наші розвідники. Але це ж ті ж самі розвідники, які говорили нам нещодавно, що ми десь там до кінця року, можливо, десь до Криму підійдемо, а й взагалі в маю закінчиться війна. Тому, в принципі, скажімо так, я би був би виваженим в оцінках цих, скажімо так, інформації і все-таки не розраховував на закінчення боєприпасів у росіян. Другий момент, який нам втюхували, впарювали з екранів телебачення, тож різного роду експерти, іноді з таким монотонним таким голосом, успокаюючим. Ну, як то колись Кашпіровський казав, там, чи Чумак перед телевізором, старше покоління пам'ятає. Тобто нам втюхували, що там кінчаються снаряди, і от натиск зменшується, і от Росія зараз все на грані, 2-3 неділі, і ми там бла-бла-бла. Коротше кажучи, це теж мене дратує. І справа в тому, що, на жаль, я дивлюся на кількість переглядів таких відеороліків в тих так званих експертів і хороших русських, ну, там мільйони. Отже, в наших людей в мізках знову починає з'являтися цукор, мед, свяхи, пір'я і всякий хлам. Чесно кажучи, над цим треба загострити увагу, тому я вважаю, що РНБО мало би все-таки працювати в контексті дезінформації, яка вноситься з екранів телевізора в наш медіапростір. А інакше, ну, це буде вічно. Так, це буде вічно, в нас буде завжди якась політична сила а-ля умовна партія миру 2, ну, одну ми вже мали, да, там ОПЗЖ, потім ініціативу перехватила, значить, «Слуга народу», там просто перестать стріляти, сойдемся посередині. І, в принципі, зараз вирисовується третя партія миру, там, про яку анонсував Медведчук з Росії, але в нас тут свого хлама в мізках людей хватає. До чого я це все вів? Я це все вів до того, що, в принципі, F-16, я думаю, на «Рамштайн-9» нам це питання вже буде стояти гостро, і «Атакамс», а також інші ракетні системи більш дальнього радіусу дії. Я думаю, що «Рамштайн-9» про це буде вже говорити гучно і, напевно, будуть якісь сподвижки. Єдине, що мене тут в цій ситуації, скажімо так, насторожує, це а хто поїде на «Рамштайн-9» з України? Резніков? Після оцих Шаповалових чи Миронюків, до речі, можливо, хтось не знає, один із заступників Резнікова, Миронюк, скажімо так, був звільнений, йшло розслідування, в нього знайшли там купу грошей. Суд зараз ці гроші повернув, це мільйони, то, щоб ви розуміли, і не гривень точно. От, суд повернув ці гроші, бо, виявляється, той Миронюк позичив їх у якоїсь там бабці 86, якщо я не помиляюся, років,
Сліпенька бабця, ну, позичила мільйон людині, ну, подумаєш, то все. Хоча бабця дотична до, скажімо так, є родичкою одного з керівників одного з оборонних підприємств, але це ж не важливо. Ви знаєте, таке враження, що вони вважають вас і мене разом з вами ідіотами. Ну, відверто кажучи, тобто, коли таку діч вони пишуть в судових рішеннях, то за допомогою карманних суддів вони вважають нас ідіотами. Мені також зараз імпонує історія з мером Полтави Мамаєм, якого там підозрюють у співпраці, скажімо так, на користь ворога, повідомлення про розташування наших військових частин. Але вона мені імпонує лише в тому контексті, що ця історія є. Але я не бачу результати, я не бачу людини за ґратами. Ну, повідомити, де знаходиться військова частина. Це як? Це державна зрада чи ще ні? Ну, чесно кажучи, от нас вважають за ідіотів. Але справа в тому, що вважати нас ідіотами допомагають корисні експерти. Ви знаєте, чесно кажучи, мені дуже подобається, коли експерт в якійсь тій чи іншій сфері починає давати чітку аналітику по поточній ситуації, аналізуючи весь об'єм інформації, який є в публічному доступі. Супер. Але як тільки цей експерт починає лізти не в свою тарілку, розповідати про політику, ну, чесно кажучи, ну це ж не його, ну це ж не твоє. Ну, знаєте, там нам розповідав один експерт, що 23 лютого, що вторження не буде. Але сьогодні цей же самий експерт дуже файно розповідає дійсну ситуацію, та, яка відбувається на фронтах, аналізуючи весь потік інформації, і це хороша робота. І, в принципі, можна було би якось і призабути те 23 лютого, де той же самий Жданов говорив, що вторження не буде, бо ударних групіровок ні. Але він це говорив, тому що це говорила партія правительства і Резніков. Да? Сьогодні цей експерт вилазить на телевізор і каже, та, блін, Яценюк убіжали з країни. Виявляється, теж фейк. Тому я, чесно кажучи, якщо ти фахівець в якійсь області, ну то будь фахівцем, ну не лізь не в свої сані. Ви знаєте, я коли в 2014 році був на війні, мені було, чесно кажучи, не до аналізу політичної ситуації в країні, тому я займався війною. А політичні речі коментував лише в загальних тезах, коли приїжджали журналісти, щось там мене питалися. Після того так сталося в житті, що я став політиком, і, чесно кажучи, будучи на політичній трибуні, я ніколи не влазив в деталі проведення тих чи інших операцій, тому що офіцерам на місці, на землі, генералам і полковникам видніше, як це можна було зробити чи не можна було зробити. Так, я міг висловити якусь своє невдоволення з приводу того, що, виходячи з Дебальцево, ми залишили броню. Так, ми залишили броню, до речі, не тільки броню, але контрбатарейну, скажімо так, установку, яку нам одну із двох, котру нам подарили західні партнери. І потім, коли я слухав пояснення представника Генштабу, що ми рятували людей, виходили з Дебальцево, але росіяни не зайшли в Дебальцево, тому що ми залишили броню. Ну, то я питаюся, а чого ви ту броню хоча б не пошкодили? Чому ви хоча б там, не знаю, там гранати в стволи не позапихали? Тому, чесно кажучи, от, знаєте, от коли от ти от розбираєшся в одному, ну то вже не лізь в друге, а якщо лізеш, то хіба що в загальних цілях, а не видавай себе якогось там фахівця. Але тим не менше я став політиком і фактично ніколи не влазив в деталізацію військових операцій, тому що ну треба бути на землі. Після того так сталося, що почалось велике повномасштабне вторгнення, і я пішов на війну, знову ж таки, будучи на передовій, я не ліз в політичні процеси. Я тільки одне просив, в тому числі через свої соцмережі. Друзі, поки ми на передовій гасимося, будь ласка, не просріть Україну. Ну, чесно кажучи, тому що я бачив, як люди Миронюка довели країну до того, що ми там втрачали бронежилети. До речі, по цій справі теж результати певного роду розслідування є. Закупівля бронежилетів Міністерством оборони в 22-му році. Так, свіжачок саме того самого міністерства, вже не Тарана, а Резнікова. Тому, чесно кажучи, от я на сьогоднішній день дивлюся, і мені прикро, що з однієї сторони бойовий генерал, який, ну, якого є довіра в військах, ну, супер, все нормально, говорить про авторитет командирів, про те, що ми зовсім армія іншої формації, виходить на підтримку закону, який вже став вчора законом, ну, подібно до сталінського приказу 227, ні шагу назад, ілі розстріл. Закону про держиморд. Чесно кажучи, ну, мене так це спантеличило, ну, думаю, ну, мало лі. Але я дивлюся, що далі цього ж самого бойового генерала юзають, в мілі політики юзають, не в контексті війни, а в контексті виставляють його бронежилетом для корупційних і складової. Він виходить і виступає, що не чіпайте ви Резнікова, ну він ж не винуватий, що в нього замістителі такі, заступники такі, підлеглі такі. Тобто, в принципі,
Він не винуватий. Розумієте? Ну, при всій повазі, ну, дійсно поважаю, тому що саме його команди ми виконували, йшли в бій, йшли вмирати. І, в принципі, поважаю людину, ну, коли я бачу, як відверто починають юзати. Юзати в якості бронежилета для корупції. Чесно кажучи, ну, мене це, ну, навіть не то, що насторожує, ну, прикро. Так, мені це прикро. Тому, друзі, давайте ми все-таки будемо тверезими, будемо займатися кожною своєю справою. Якщо я сьогодні не сижу в тому чи в іншому окопі, то я й не коментую, правильно поступив той чоловік в окопі зліва, чи неправильно поступив той чоловік в окопі справа. Але я дуже добре пам'ятаю, і в мене дуже хороша пам'ять на флешці, да, і в голові. І дуже нормальний об'єм інформації. Тому давайте ми будемо теж людьми з нормальною пам'яттю, при всій повазі до геройських тих людей, які нас, як то кажуть, які нам допомагають, до волонтерів, до побратимів з лівого, з правого окопа, і будемо вміти аналізувати ситуацію і не давати нечистим на руку політикам нас юзати. Ну, десь так. Якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам дякую за вашу підтримку. Я, звичайно, дякую за те, що ви дивитеся мій YouTube-канал і допомагаєте мені сьогодні боронити саме інформаційні рубежі нашої держави. Ваш вподобайка, ваш коментар, ваш перепост – це все те, що допомагає розвивати цей YouTube-канал. А якщо ви підтримуєте мій канал за посиланням внизу, то це є саме ваша оцінка цієї роботи і допомога тим, хто в свою чергу допомагає мені монтувати ці відео. Отже, друзі, попри всі негаразди, навіть попри ті сьогоднішні ракетні атаки, давайте подякуємо нашим силам протиракетної і протиповітряної оборони. Друзі, поки монтувалось це відео, ще декілька новин вигулькнуло в соцмережах, і якраз в підтвердження того, що я говорив. У нас іноді експертами виступають політики, а політики лізуть в експертизи. Так от, ну, як можна реагувати спокійно на оце, що породили нам пропагандисти, скажімо так, подоляка вже? Це вже не з Русні, це вже тут, на місці. В той час, коли триває ракетна атака, коли люди сидять в бомбосховищах, хай пожери, і оці от псевдорозбирателі починають просто-напросто вкидувати інформацію, причому користуючись офіційною своєю якоюсь там, скажімо так, своїм положенням. Ну, наприклад, вся країна прилипла до смартфонів під час цієї останньої повітряної тривоги. Виходить голова Хмельниччини і починає розповідати, ви знаєте, все, пішла друга атака ракет. В той час, коли офіційні джерела Генерального штабу взагалі про це, ну, ні сном, ні духом. Все, друга атака, все, тут вже 30 ракет, 40 ракет, розумієте? Отакі от хайпові вкиди для того, щоб їх цитували, перепощували, щоб росли їхні сторінки. Або, можливо, хтось пропустив, але я думаю, що мало хто пропустив, бо навіть я почав дивитися про повітряний бій над Вінницею. Ви розумієте, психоз, який нагнітається над людьми під час воєнної тривоги, коли говорять про повітряний бій над Вінниччиною. Тобто це ж не про ракети вже, це нібито ідуть якісь російські літаки вже над Вінницею, розумієте, і йде повітряний бій. Тобто, ви розумієте, оці от хайпожери, породжені подоляковими оцими всякими інструкціями з Офісу Президента, вони наносять більше шкоди, скажімо так, тому що розганяють оцей психоз. Так, ми всі повинні адекватно реагувати на повітряні тривоги, йти в укриття, ну, але цей бред сівої кабили, і це вже я знову ж таки не про міністра закордонних справ Росії, а це вже я про наших подоляків, які продукують оці от хайпожерські речі. Давайте будемо пильними, будемо уважними і все-таки дивитися на офіційні зведення Генерального штабу. Дякую ще раз, слава Україні!